На початок засідання чекають новообрані 25 жовтня депутати від партії «Голос», «Європейська солідарність» та «Слуга народу». Депутат від партії «Голос» Віктор Євпак говорить, прийшли, аби проконтролювати, які питання розглядатимуть на сесії депутати попереднього скликання. Ми прийшли тут сказати, друзі, ви вели 5 років негідну політику, хоча б закінчите гідно, проголосуйте те, що принагідно зараз треба на цей тиждень по ковід. Якщо вони зараз будуть в порядок денний вносити речі, які суперечать нормальному волевиявленню людей, які показали, що вони хочуть зміну влади, а соціологія і вибори показали, що Черкаси хочуть оновлення депутатського корпусу, ми будемо блокувати це. Зі слів новообраного депутата міськради від партії «Європейська солідарність» Сергія Кудактіна, земельні питання, які сьогодні є в порядку денному, необхідні залишити новій каденції. Земельних питань там більше 1500. Ми знаємо, там є дуже земельні питання скандальні. Ми знаємо, що там є Соснівка, ми знаємо, що там є забудова, ми знаємо, що там є актуалізація генерального плану. Останні сесії завжди використовувалися ще чинним складом міської ради для того, щоб, ну скажімо так, протягувати ті не дуже добрі і гарні питання, які вони не могли протягнути протягом своєї каденції, тому що це був би скандал. На останню сесію з 42 депутатів пройшло 27. Першим розглянули питання про внесення змін до бюджету на 2020 рік. За 27, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. На сьогодні на рішення було винесено 3 проекти в зв'язку з тим, що в нас поступала весь час субвенція. Значить, найперший проект це був по субвенції на касневі концентрати 1,7 мільйона. Наступний проект це було перерозподіл 57 тисяч на щодо субвенції на по департаменту освіти та перерозподіл всередині департаменту, зокрема по Чевашу. І третій проект він збільшував доходи на 15 мільйонів субвенцій, з яких було 9,5 мільйонів. Це субвенція на касневі концентратори по департаменту охорони здоров'я, субвенція на вибори і, відповідно, за даними напрямки було перерозподіл по департаментам. Найбільше коштів, а це більше 11 мільйонів гривень, спрямували департаменту охорони здоров'я. Як розповів його очільник Всеволод Кульчаковський, гроші необхідні, аби купити кисневі концентратори. 80% ліжок, в принципі, мають бути забезпечені кисневими концентраторами. Якщо ми плануємо розгортати додаткові ліжка, скажімо, ті ж самі 150 ліжок в другому пологовому, збільшувати кількість пацієнтів в інфекційній лікарні, збільшувати кількість пацієнтів в третій і в першій лікарні, то, звичайно, ці концентратори потрібні. Аби розглянути земельні питання та програму соціально-економічного розвитку, забракло голосів, зазначив секретар міськради Сергій Тищенко. Сесія завершилася гімном та спільним фото. Це засідання останнє для цих депутатів. Член партії «Вільних демократів» Олександр Згіблов, як і його фракція, інтереси черкащан в Раді далі не представлятиме. Нам вдалося не допустити забудови пляжів нашого міста будинками. Ми завжди висвітлювали питання неправомірного використання бюджетних коштів. От таких, знаєте, глобальних речей з розвитку міста, з якихось таких структурних, інфраструктурних об'єктів, то й не було в нас в місті. Ну так, якщо правду, ви ж знаєте, за 5 років нічого, плиточка, асфальтик. Для Костянтина Чернецького від партії «Європейська солідарність» це засідання теж було останнє. Після реформи децентралізації стало дуже багато коштів в міському бюджеті. Такого ніколи не було. Тому ця каденція, вона дуже активно за ці кошти між собою сперечалась, скажімо так. І, в принципі, навіть якщо воно було зроблено якось косо-криво і з великою корупційною складовою, все одно по місту було зроблено дуже багато робіт. Це і дороги, і утеплення тих самих шкіл, садочків. Учасник громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети Артур Чемерис пояснює, рішення, ухвалені сьогодні на сесії, є законними. І додає, те, що колишні депутати зібралися, коли були обрані нові питання етики. Ще майже місяць тому, 25 жовтня, черкасці прийшли на вибори, віддали свої голоси і, відповідно, це волевиявлення було таким чином не на користь, скажімо так, цих депутатів, які сьогодні голосували. Більшість з них, лева частина, вони не змогли переобратися. Тобто вже в них немає, умовно кажучи, якоїсь певної легітимності. Дар'я Шевченко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.